На UA Поділля – тема дня. У студії ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Щорічно 27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Голокост в Україні – це систематичне винищення євреїв на територіях, які перебували під окупацією нацистської Німеччини. Сьогодні у Хмельницькому згадали жертв Голокосту. Анастасія Збродова, наша колега, побувала на заході, який присвячений вшануванню їх пам'яті. До меморіалу жертвам Голокосту поклали лампадки та каміння як символ вічності. Майже 170 тисяч євреїв з Хмельниччини загинули у період з 1941 по 1945 рік, каже волонтер фонду ХСДБШ Семен Мільман, в якого тут поховані родичі. Ми знаходимося на місці розстрілу єврейського гетто, який знаходиться в районі продовольчого базару. Тут ексгумація була у 1944 році. Працювала надзвичайна комісія по визначенню злочинів фашистських загарбників. 8200 людей тут спочивають. Мої тут родичі батька, його діти та батьки, вони були розстріляні. Семен Мільман пригадує, як врятувався його батько. Врятувались тільки ті, що українці, поляки, росіяни рятували. А інші, розумієте, людина не вовк, в лісі вона жити не зможе. Мій батько врятувався тим, що він, знаючи, що тут життя не буде, пішов у Жмеринку. Тоді вже було відомо, ну так говорили, що у Жмеринському районі румунська зона, що там не розстрілюють. Уродженка Зінькова Сусана Кац розповідає, під час Голокосту в неї загинули 43 родичі. Моя бабушка, дідушка, мамині браття, сестри, діти, всі, які загинули. І зараз мій брат, самий молодший, був в Єрусалимі, там вже кожен день круглосуточно згадуються імена. І він прийшов, нібито як є Бог на світі. Він каже: «Сусаночка, от я чую. Гітман Арон Абрамович, Шнайдерман Хая Марківна». Називали імена якраз в цей момент, коли він там був, каже, у мене стояли сльози. Сусана Кац додає, написала відомості про 146 євреїв Зінькова, які загинули, та надіслала листом у музей Єрусалиму. Я хочу сказати про пам'ять. Я поїхала в свій Зіньків і поговорила зі своїми односельчанами. Назвали мені про кожного погибшого, і я послала ці всі свідоцтва в Яд Вашам, це музей в Єрусалимі. Семен Мільман розповідає, облаштували цю територію в 1965 році від найнижчої точки, де був яр, до найвищої – 9 метрів. Тут насипано огромне кількість землі. Більше тисячі кубометрів насипано для того, щоб привести це місто до ладу. Знизу знаходиться сам яр, він наче безодня. Зверху ввели людей у цей яр і розстрілювали. Це і символізує металеве зображення. Тут зображено дітей, молодь та літніх людей. Семен Мільман каже, це символізує єврейське населення та їхнє знищення за період з 1941 по 1945 рік. У нас збираються небайдужа громадськість, наша іудейська релігійна громада, представники влади і в'язні гетто, ті, хто пережив страшну війну. Написано на всіх язиках. Написано на всіх мовах одна із заповідей Бога – не вбивай. От її треба виконувати. Семен Мільман додає, з Кам'янця-Подільського загинуло 30 тисяч євреїв, Проскурова – 16 тисяч, Ярмолинець – 15 тисяч, Полоного – 8 тисяч, Старокостянтинова – 6500, Волочиська – 9975. Про трагічну сторінку історії євреїв, які проживали на території нашої області, та про те, як зберегти пам'ять про жертв Голокосту для прийдешніх поколінь, аби подібні жахи не повторилися більше ніколи. Будемо говорити з Галиною Гільберг, менеджеркою Хмельницького благодійного фонду ХЕСЕДБЕШТ. Вітаю вас, пані Галино. Добрий вечір. І з Юрієм Олійником, начальником відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області, кандидатом історичних наук. Вітаю вас, пане Юрію. Ми працюємо наживо. Тема дня також транслюється у мережі Facebook на офіційній сторінці UA Поділля. Ви також можете зателефонувати до студії за номером телефона, який ви бачите на екрані.
Пані Галино, ота кількість жертв на Хмельниччині, як було сказано в сюжеті, майже 170 тисяч. Протягом якого часу встановлювали цю кількість? Що для цього робилося? Які джерела використовували для цього? Насправді, знаєте, як кажуть, війна не закінчена до тих пір, поки не похований останній солдат. Так і номінально Голокост вважається незавершеним, допоки не знайдені всі жертви, не ідентифіковані всі жертви тієї страшної різанини, тієї страшної події. Насправді, до цих пір, до сьогоднішнього дня, ще не віднайдені всі жертви Голокосту. І до сьогодні тривають пошуки силами волонтерів, краєзнавців, істориків, всіх небайдужих людей і працівників нашого Хмельницького благодійного фонду «Хесед-Бешт». Щоб зрозуміти масштаби тої трагедії, яка відбулася у нас на Хмельниччині, поговоримо, де проживали євреї на території Хмельниччини, бо, напевно, всіх торкнулася ця страшна доля Голокосту. Так, на сьогодні особисто я не знаю жодної єврейської сім'ї, якої б не торкнулася та страшна доля катастрофи, як кажуть юдеї, Шоа. На Хмельниччині євреї проживали опосередковано, тобто вони намагалися жити разом, в гурті, були і залишаються дуже дружніми і допомагають один одному. Навколо Хмельницького створювались такі маленькі міста, так звані штетли, у яких чисельність єврейського населення сягала 90%. На жаль, після війни штетли не збереглися, тому що всі євреї були розстріляні. У Хмельницькому євреї, як правило, жили у центральній частині міста і займалися торгівлею, ремісництвом. Ось, скажімо, образ сучасного базару – це ті ряди, ремісницькі ряди, де колись торгували євреї, і фактично вони тут і жили теж всі разом. Хочу дещо уточнити. У нас є такий краєзнавець Сергій Єсюнін, його знають багато хто. У книжці «Прогулянка Проскуровим» він говорив, ну, роблячи такий екскурс в історію, говорив, що частка, зокрема про те, що багато жило євреїв у місті Проскурові, і вони були досить активними членами громади. І от, якщо говорити про економіку, частка євреїв у місцевій економіці була дуже високою. У 1872 році євреї-підприємці одержали 80% з 2032 виданих у Проскурові повіті дозволів на торгівлю. От саме про те, що ви говорите, чим вони займалися. А у 1881 році з 2274 дозволів 90%. І така ж картина спостерігалася у промисловості, в банківській кредитній діяльності. Ну, після революції дещо там змінилося, але тим не менше частка населення була досить значна, так? Так, і на початок війни ми маємо цифру, єврейське населення у Хмельницькому сягало 65% від усього населення міста. Це в залежності від, за якими даними. Наприклад, є от мене інформація про кількість єврейського населення напередодні війни. Так. Саме за 1939 рік, наприклад, в Кам'янці-Подільському проживало понад 13 тисяч євреїв, що склало 38% від їхньої загальної кількості. Наприклад, в Шепетівці це проживало майже 5 тисяч євреїв, і це склало 19%. От, наприклад, найбільше проживало по кількості відсотків, це знаходилося, наприклад, у Дунаївцях, це майже 4,5 тисячі євреїв проживало, що склало 68% від загальної кількості населення. Тобто це була достатня кількість, достатній відсоток. І в підсумку можна сказати, що на території області перед війною проживало, за різними оцінками, від 121 тисячі до 140 тисяч осіб єврейської національності. Частина з них – під час початку Другої світової війни вона вже розуміла
те, як будуть розгортатися події, особливо ту доктрину, яку Гітлер проповідував. І ці люди намагалися, особливо з початком німецько-радянської війни, намагалися звідси емігрувати. Але фактично це можливо було незначна кількість, це незначний відсоток. Основна маса осіб єврейської національності залишилася проживати тут, і відповідно вона зазнала цих трагічної долі. Ви сказали про, згадали Кам'янець-Подільський як місто, де було досить багато проживало єврейського населення. Кам'янець-Подільський, на жаль, входить в перелік місць, де найбільше стратили євреїв. У цьому списку Бабин Яр в Києві, де загинуло більше 100 тисяч, Богданівка Одеської області понад 40 тисяч, Дрогобицький Яр в Харкові близько 20, Кам'янець-Подільський 23 тисячі 600. Це інформація з сайту Інституту національної пам'яті. Так, Інституту національної пам'яті. Якщо поговорити про Кам'янець-Подільський, що там відбулося? Ну, є різні тлумачення. У нас, наприклад, є державним архівом підготовлена книга, оця матеріали надзвичайної комісії за 1944-45 роки. Це після війни 44-го року, коли область була фактично визволена від гітлерівських загарбників, працювала комісія по зібранню збитків, завданих гітлерівськими загарбниками та їхніми посібниками. Сюди входили також і визначення місць масових страт, і військовополонених, і євреїв, і інших національних меншин. І за даними цієї комісії, наприклад, зазначається, я процитую документ російською мовою, не завжди остануться в пам'яті жителів міста Кам'янця-Подільського 4 дня 27 і 28 августа 41-го року. Тільки за два дні в місті фашистськими палачами було розстріляно 20 тисяч чоловік. Кровавою трагедією істреблення мирних граждан в місті Кам'янця-Подільського німецькі варвари почали розстрілом 13 тисяч венгерських і чехословацьких поданих. І тут далі приводиться декілька цитат тих жителів, тих євреїв Чехословаччини, яким вдалося звідси чудом уникнути страти. Тобто ось такі дані є про те, що було знищено таку кількість осіб єврейської національності у Кам'янці-Подільському. А в цілому, то за різними оцінками, десь до 85 тисяч, так, пані Галина? Так, так. Ми маємо теж цифру 87 тисяч. Це з місцевими. Місцеві жителі і угорські євреї, які були пригнані, скажімо, в Кам'янець-Подільський. Але це не угорські євреї, це євреї з Німеччини, Австрії та Чехії, як казав пан Юрій, але вони транзитом, скажімо, пройшли через Угорщину. Потрапили на через Закарпаття. Угорщину, так, і в певний час вони Угорщині стали непотрібні, і їх перемістили в Кам'янець-Подільський. Нічого їм про це, безумовно, не говорили, чого вони туди йдуть, що вони там будуть робити. І, на жаль, вони дісталися такої мученичської смерті. За даними дослідників, істориків, знову ж є така інформація, що Вермахт і гітлерівці не були захоплені з того, що угорських євреїв сюди на територію Кам'янець-Подільської області етапували. Але угорці стверджували, що це були не їхні жителі, не етнічні, а це були жителі Ужгорода і Закарпаття, які втекли два роки назад від радянської влади на захід, а вони там не були потрібні, і фактично їх назад сюди депортували на територію вже Радянського Союзу. І, наприклад, окупаційна влада в Кам'янці-Подільському розмістила євреїв, які прибули із Чехії, Словаччини, разом із місцевими євреями у старому гетто. А потім вже навіть Кам'янець-Подільський на початку окупації перебувала 8-й угорський корпус, здається. І керівник чи командир відділу зв'язку пояснював керівництву Вермахту, що саме з такої позиції були депортовані євреї з Угорщини на територію Кам'янця-Подільського. Ну, на тому ж таки сайті Українського інституту національної пам'яті є така інформація, що
біженців євреїв нацисти змусили йти маршем від Коломи до Кам'янця-Подільського пішки. Цих людей пригнали, щоб зрештою їх позбавити життя і стратити у Кам'янці-Подільському. Там комусь вдалося врятуватися? Залишилися очевидці якісь? Ну, насправді, в мене особисто немає таких даних щодо Кам'янця-Подільського. А про Хмельницький? Так, в Хмельницькому залишились очевидці, але їх, на жаль, щороку стає менше і менше. І на сьогоднішній день, скажімо, цей рік і наступні декілька років, на жаль, це ті роки, коли люди, які пам'ятають ті страшні події, йдуть в кращий світ. І з ними йде пам'ять, і далі ми говоримо про те, що пам'ять – це буде історія. Є очевидці, в Хмельницькому проживає член нашої громади Аркадій Петрович Вайнер. Він сам родом з Вінниччини. Я от навіть принесла з собою таку книжечку. «Рождённые страдать. Катастрофа в Україні». Це вінницьке видання. Ось, і Аркадій Петрович насправді потрапив до цієї книжки, тому що родом з Вінниччини, а волею долі так сталося, що він зараз проживає у Хмельницькому. В квітні йому виповнюється 93. Він дуже багато і дуже довго може говорити про ті страшні події, але з величезним болем. І не дивлячись на свій вік, він піклується про пам'ятні монументи. Він є ініціатором встановлення пам'ятного монументу у селі Манівці Красилівського району. І все, що від нього залежить, ми в минулому році у нього були, він з нестихаючим болем про це говорить, добивається. І таким чином ми зберігаємо пам'ять. Так. І для нього, як і для багатьох жертв, очевидці, важливо, щоб ця пам'ять зберігалася. Безумовно. Ну, і є і очевидці трагедії, яка була, розгорнулася в Кам'янці-Подільському. Знову ж цієї надзвичайної комісії, ось, наприклад, є, от пишуть, як случайно уцілівша Екатерина Хімчук сообщила: «Я жила в Венгрії в городі Нововорот по вулиці Наді Уант, дом номер 6. 19 июля 1941 года меня, мужа и сына, вызвали в полицию и отправили к границе. В городе, название которого я не помню, нас выгрузили из вагона и поместили в большом сарае, где уже находилось около 3000 человек из разных концов Венгрии и Чехословакии. Отсюда на машинах нас привезли в город Кам'янець-Подільський, где мы встретили еще несколько тысяч наших соотечественников». Тобто є свідчення, але це свідчення не одиничні. Документи, які зберігаються в архіві. Що це за документи? Це документи, в нас є невелика кількість документів, які засвідчують цю трагедію, яка відбулася в роки Другої світової війни із особами єврейської національності, в тому числі і українцями. Це матеріали надзвичайної комісії, яка у нас зібрана ось в збірнику документів. Ця комісія, говорю, працювала в 44-45 році і задокументувала звірства гітлерівців. І ще в нас зберігається по Кам'янці-Подільському є фонд міської управи, яка працювала в 41-му по 44-й роки, тобто в період окупації. І в цьому фонді зберігаються якраз і документи за 41-й рік. Це, наприклад, накази по гетто. Є, наприклад, заяви євреїв, які просилися на роботу, щоб їм дали роботу, щоб вони могли вижити у гетто. Тому що людей, які перебували в гетто, їх не харчували, вони були обмежені в будь-якому доступі, їм було обмежено навіть ходити по тротуару, вони повинні були носити відповідний одяг, і їх вважали як звичайні не людьми, і відповідно ці люди намагалися якось вижити і просили місцеву владу надати їм роботу. Оскільки це були кваліфіковані ремісники, інтелігенція, то вони вважали, що можливо вони десь і їх влада і залучить, щоб отримати якісь там гроші для виживання. Але то було намарно. Так, то було намарно, їх поступово розстрілювали, і фактично там за 4 таких періоди розстрілів фактично були і євреї, і Кам'янця-Подільського, як і інших міст, де було гетто, вони всі були знищені.
Чи є документи, які підтверджують, що українці, етнічні українці, чи люди інших національностей рятували євреїв? Ну, українцям була чужда нацистська ідеологія, і вони фактично допомагали євреям вижити у ті криваві і страшні. В сюжеті сказано, вижити можна було тільки тоді, коли хтось... Коли спільно виживали, тому що це була спільна біда, і знищили євреїв, так само і знищували українці, і інші національності. Відповідно до гітлерівської доктрини, слов'янам місця не було на території України. Їх Україну повинні були заселити, відповідно, вже інший народ, тобто германці, німці, як вони себе вважали. Українці спасали євреїв. Так, насправді спасали. Є свідчення. Ми щороку проводимо уроки пам'яті в музеї пам'яті жертв Голокосту. У нас в общинному центрі Тхія на Кам'янецькій 58/1. І до нас приходять навіть дітки, які приносять грамоти своїх прабабусь. І написано, бабуся, таке-то прізвище, ім'я, спасала таку-то сім'ю, єврейську сім'ю. І насправді є такі свідчення, ці люди, які дійсно зберегли своє людське обличчя на фоні того всього жахіття, вони ризикували своїм життям. Це правда. І ми сьогодні чули у сюжеті про Єрусалимський меморіал пам'яті Яд Вашем, з івриту перекладається як імена та пам'ять. І там, в Яд Вашемі, на честь кожного загиблого єврея і кожної людини неєврейської національності, яка спасала хоча б одне єврейське життя, висаджене оливкове дерево. І зараз там величезні рощі з тих оливкових дерев про цю таку пам'ять. Де можна ознайомитися з цими матеріалами? Всім, хто хоче більше знати, як ви доносите цю інформацію до молодого покоління, до людей, які цікавляться? Я вже говорила про те, що в музеї пам'яті жертв Голокосту у нас проходять екскурсії для школярів, для студентської молоді, для вчителів історії, для просто небайдужих людей. До нас приїздять закордонні гості, різні місії. Саме там у нас є артефакти, у нас є багато матеріалів, бібліотечний фонд та книжки. У нас є пересувна виставка «Голокост і пам'ять», фактично з якою ми сьогодні проводили круглий стіл в обласній державній адміністрації нашого міста. Ми говоримо про це, ми розповсюджуємо. У нас є, працюють юні журналісти, які, як ми говорили на початку нашої розмови, досі шукають імена тих загиблих. Так. В Державному архіві, звичайно, можна ознайомитися із документами в читальному залі, який працює для науковців, краєзнавців і дослідників. Ми також активно популяризуємо історію Поділля, в тому числі і ці трагічні події, які мали місце в роки Другої світової війни. В нас підготовлена постійно діюча виставка «Поділля в роки Другої світової війни». Ми її підготували ще в 2012 році. Вона з успіхом об'їздила фактично всю нашу область, де якраз також є декілька банерів при урочені цій жахливій трагедії. Ми також проводимо екскурсії, лекції з учнями і студентами, готуємо збірники документів, беремо участь у краєзнавчих і наукових конференціях. І фактично це все робиться для того, щоб люди пам'ятали ті трагічні події і щоб вони ніколи не повторилися в нашому суспільстві і на території нашої України. З жодною нацією. Так, жодною нацією. Бо геноцид може стосуватися будь-якої нації, да. На жаль. І багато людей приходить в архіви? Звичайно, бо в архіви приходять багато людей, особливо зараз активізувалися люди. Науковці, краєзнавці пишуть історії своїх населених пунктів і якраз намагаються дослідити життя населення в період Другої світової війни. І це дуже добре, що є така можливість мати інформацію із першочерел. Джерел, да. Так. Відкриті. Про це говорити важко, важко згадувати. Але про це ми мусимо пам'ятати. Тому
Я бажаю, щоб вам допомагали у пошуку матеріалів і щоб були знайдені всі до останньої жертви Голокосту. Так, ми можемо це зробити лише усі разом. Спільними зусиллями. Так. А я прощаюся з вами до наступної теми дня. Хай щастить.